У Самбірському районному відділенні Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області була проведена міжнародна конференція з питань протипожежної безпеки у рамках співпраці і обміну досвідом української і польської сторони задля створення належних умов функціонування добровільних пожежних дружин у місті Самборі та містах-побратимах Республіки Польща. Конференція відбулася за спільної ініціативи Самбірського районного відділення Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України та Самбірською міською радою. У рамках конференції відбулися семінар «Практичне знайомство з технікою, структурою та обладнанням пожежно-рятувальних служб Самбірщини», українсько-польське тренування на випадок надзвичайних ситуацій з виявлення хімічно небезпечних речовин, екскурсія визначними місцями міста Самбора та дружній футбольний матч між українськими та польськими колегами-пожежниками. Розпочав семінар начальник Самбірського районного відділу Державної служби надзвичайних ситуацій у Львівській області Олег Хім'як. До привітального слова було запрошено заступника міського голови Наталію Зрім'як та заступника голови райдержадміністрації Лесю Ленартович, які від очільників міста і району привітали польську делегацію. У заході взяли участь представники магістрату гміни Ясло та гміни Бжозова. На семінарі Олег Хім'як присутнім презентував відеоролики роботи Самбірського районного відділення, роботи надзвичайної служби різних країн та показові виступи працівників пожежних служб. Головний фахівець Самбірського районного відділу Державної служби надзвичайних ситуацій у Львівській області Олег Сікора доповів про структуру їхнього підрозділу, функціонування і завдання відділів. Розповідь була доповнена слайдами. Їхня пожежно-рятувальна частина, окрім запобігання та ліквідації пожеж, ще займаються перевірками бомбосховищ, контролюють гідротехнічні структури, здійснюють контроль за хімічно небезпечними речовинами. У місті Самборі є один такий об'єкт – підприємство, на якому використовують аміак. Вони його інспектують, а також проводять практичні вивчення і тренування. А також їхній відділ займається ідентифікацією вибухонебезпечних речовин. До слова, напередодні вночі було знайдено та їхньою піротехнічною групою ідентифіковано артилерійський 120-мм снаряд Другої світової війни. Також Олег Сікора висвітлив історію надзвичайних ситуацій, що відбувалися протягом останніх років на Самбірщині – буревії, повені, замітілі та інші надзвичайні лиха. Доповідь про роботу працівників пожежної частини у різних умовах складності провів начальник частини Василь Репета. Він розповів про різні надзвичайні ситуації, з якими стикаються пожежники, та продемонстрував їхні спеціальні пожежно-рятувальні автомобілі. До виступу були запрошені представники польської сторони. Поляки поділилися досвідом роботи добровільних пожежних дружин, їхнім матеріальним та технічним забезпеченням та нагальними проблемами. Поляки задекларували свою підтримку, особливо в питаннях створення нормативно-правових актів, функціонування формувань та організацій спільних навчань. На завершення семінару українські і польські пожежники ознайомилися з особливостями технічного забезпечення Самбірського районного відділення Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області.